Хочу подякувати в особливий спосіб, що ви через вашу працю і розвиток ваших талантів рятуєте культуру, забитки, які знаходяться на цій землі. Ми знаємо, що і також і церква наша, і інші церкви, думаю, і також наша держава, можна є на початку може трошки бідна, щоб заопікуватися і запрошуватися у всі з культури, і світські, і церковні. І для того стараємося робити те, що можемо. І я дякую вам завдяки вашій праці. І багато забитків споруд культури також будуть врятовані, не будуть забиті, запомняні. І за це вам дуже дякую. Особливий спосіб за цю також турботу, працю і за той костел в Сокирівці. Отже, сьогодні ми маємо змогу оглянути виставку пленерних робіт студентів Львівського коледжу декоративного і ужиткового мистецтва. Ми побачимо з вами 14 робіт, виконаних в різних техніках, в основному домінуватиме акварель. Впродовж 4 років наша організація, власне, за сприяння Римсько-католицької курії і ксьондза архієпископа Мечислава Мокшицького, організовуємо в Соколівці службу. І, власне, на протязі останніх 2 років ми там проводимо акції прибирання. На акції прибирання я запрошую своїх студентів, і частина з них долучається відповідно до роботи фізичної, а частина з них бере участь в мистецькому пленері. Ну і ще хочу сказати, що сьогоднішня виставка була б неможлива без пана Андрія Колотая, завідуючи сектором експозиції, музею етнографії, який допоміг мені ці роботи оформити. І сьогодні в такому прекрасному вигляді ми будемо їх споглядати. Дякую. Дякую, бо дуже браво для студентів. Так.